Параграф 3. Предки людини, хто вони. Ще з давніх часів люди замислювались над питанням про власне походження та свій родовід. У різних куточках земної кулі, у різних народів існували і різноманітні погляди на походження людини. Протягом останніх десятиліть уявлення про походження та розвиток людини збагатилися багатьма науковими відкриттями. Як пояснюють походження людини релігія та наука? Тож як і коли виникли перші люди на Землі? Хто міг бути їхнім предком? Єдиної відповіді на це питання немає. Загалом існуючи мал гіпотез і теорії про походження людини. Найбільш поширеними є релігійна та еволюційна. Слід пам'ятати, що різні аргументовані точки зору мають рівне право на існування, і жодна з них поки що не доведена повністю. Кожна релігія пояснює походження людини по різному, але більшість із них стверджує, що людина є божественним творінням. Про вірування стародавніх народів та їхню версію походження людства ви довідаєтесь у наступних параграфах підручника. Лише зазначимо, що згідно зі священною книгою християн Біблією, Бог створив світ, в якому ми живемо. за шість днів періодів на шостий день творення світу Бог вирішив створити людину за своїм образом та подобою. Першими людьми були Адам та Єва. З часом їхні нащадки розселилися по всій землі. Так, згідно з Біблією, розпочиналася історія людства. Учені-антропологи стверджують, що людина в давні часи вийшла з тваринного світу і мала спільних давніх предків із сучасними людиноподібними мавпами. А це означає, що і зовнішній вигляд наших ймовірних далеких пращурів, і поведінка не завжди були такими, як тепер, а змінювались. Таке вчення називається еволюційним. Розвиток людства за цим оченням ішов складним та довгим у часі шляхом. На певних етапах співіснували різні типи людиноподібних істот, імовірних предків людини. Як свідчать археологічні знахідки, вони відрізнялися будовою тіла, черепа, об'ємом мозку. Невідомо чи їхнє співіснування було б мирним, чи вони ворогували між собою. Деякі з цих видів вимирали, інші вдосконалювались. Кого антропологи вважають імовірними предками людини? На думку багатьох учених антропологів, найдавнішими предками людини могли бути австралопітеки, буквально українською мовою південні мавпи. Так вони названі, тому що їхні рештки знайдені на півдні у Африці. Ці істоти жили на рівнині і вже поступово почали випрямлятися. І спинатися на ноги, пересуватись на двох ногах. Саме це їх відрізняло від тогочасних мавп. Говорити вони ще не могли, а лише видавали деякі уривчасті звуки. Ними виражали гнів, страх, попереджали про небезпеку приблизно двох мільйонів років тому, як припускають науковці від австралопітеків міг виникнути рід людина. Першим представником роду людського на переконання антропологів була людиноподібна подібна істота, яка жила близько двох мільйонів років тому. Поряд з її рештками археологи знайшли примітивні кам'яні знаряді праці. Саме уміння виготовляти знаряддя праці вчені, вважають тією межею, яка відокремлює людину від тварин. Тому цю істоту умовно назвали людина вміла. Жила вона в Африці. Та Південно-Східній Азії. Перший і найдовший період у розвитку людства археологи називають кам'яним віком, оскільки в цей час для виготовлення знарядь праці, зброї люди та їхні ймовірні предки широко використовували камінь. Близько 1,7 мільйонів років тому з'являється новий різновид людиноподібної істоти людина прямоходяча, яку вчені ще називають пітикантропом. Тобто мавполюдиною. Проживали ці істоти в Африці, Європі та Азії. На території сучасної України вони з'явилися близько одного мільйона років тому. Як свідчать археологічні дані, 200 тисяч років тому мавполюди вже вимерли. Можливо, вони були винищені новою людиноподібною істотою неандертальцем. Для довідки, оскільки кам'яний вік тривав більше мільйона років, то вчені розділили його на такі періоди: палеоліт, давнокам'яний вік, мезоліт, середньокам'яний вік, і неоліт, новий кам'яний вік, та енеоліт міднокам'яний вік. Кожен з періодів відрізнявся як технікою виробництва знарядь праці, так і видами, так і способом життя людей та їхніх імовірних предків. Який спосіб життя вели імовірні предки людини? Імовірні предки людини жили великими групами – 20-30 осіб. Вони спільно захищалися від хижаків, добували їжу, споруджували найперші сховища та виготовляли знаряддя праці. Біля села Королево в Закарпатті було знайдено стоянку пітикантропів і чимало їхніх знарядь праці. Примітивні ручні рубила скребла і різці. Робила, виконувала роль сокири кайла метального каменя під час полювання. Скребла та рісті використовували для оброблення туш здобичі. Для полювання на дичину могли використовувати також важкі палиці. Проте головним заняттям цих людиноподібних істот було збиральництво, тобто вони збирали і стівні плоди, гриби, ягоди, злаки, корінці. Унаслідок мандрівного способу життя пітикантропи не будували постійних жител, а обмежувалися простенькими овальними хижами із переплетених гілок, які закріплювали на землі камінням. У гірських районах житлом для них слугували печери. Пітикантропи навчилися використовувати вогонь для своїх потреб. Самостійно добувати вогонь ще не вміли, а лише підтримували його беручи від запалених блискавкою дерев чи від розпеченої лави вулканів. Вогонь зігрівав, відлякував хижаків, на ньому можна було готувати їжу, яка ставала м'якшою та смачнішою. Хто такі неандертальці і як вони вижили в льодовиковий період? На думку багатьох учених, неандертальці з'явилися близько 300 тисяч років тому. Назва походить від річки Неандерталь-Німеччина, у долині якої вперше було знайдено їхні рештки. Неандертальці мешкали у Європі, Південно-Західній Азії та Африці. На території України сліди стоянок знайдено в Криму, Закарпатті, Донбасі, на берегах Дніпра, Дністра, Десни. Близько Двох тисяч років тому на землі почалося похолодання. На півночі планети утворився потужний шар криги та снігу, завтовшки до двох кілометрів. Льодовик. і з часом він став поширюватись на південь. На території України межа льодовика проходила по лінії міст Дніпро Львів. Зміни природних умов вплинули на життя неандертальців. Якщо влітку вони могли збирати ягоди, мед. Корінці і бульби, то взимку доводилося розраховувати тільки на здобич м'яса під час полювання. Здобичу мисливців ставали різні тварини: печерні ведмеді, мамонти, шерстисті носороги, бізони, північні олені та інші. Неандертальці вже вміли виготовляти понад 60 видів кам'яних знарядь праці. Розкопуючи стоянки, археологи найчастіше знаходять гостроконечники скребла, крем'яні ножі. Пристосовуючись до холодного клімату, європейські неадертальці часто оселялися в печерах. Одна з таких стоянок була у гроті киїк Куба, що неподалік від Сімферополя в Криму. Під час розкопок археологи виявили там сліди вогнищ та кам'яні знаряддя праці, гостроконечники скребла ножі. Як свідчать знайдені кістки тварин, неандертальці полювали на Велетенського та благородного оленя, сайгака, диких коней, кабанів, різноманітних птахів тощо. У гроті Киїкоба археологи виявили частину скелета жінки, покладеної на правий бік у скорченому утробному положенні в неглибоку яму. Поблизу розташовувалося поховання 6-8-місячної дитини. Це дало підстави вченим стверджувати, що неандертальці піклувалися про померлих і навіть про зародження в них віри в потойбічне життя. У місцевостях, де не було печер, вони споруджували житла. На стоянці поблизу села Молодового на березі Дністра археологи знайшли залишки жител, які мали округлу форму. Основу для такого житла неандертальці викладали з кісток мамонтів або каміння. Між ними встромляли гілля, яке слугувало за стіни. Зверху житла накривали шкурами, а ззовні їх укріплювали кістками тварин. Близько 35 тисяч років тому неандертальці зникають. Причини їхнього зникнення не дають спокою багатьом дослідникам і дотепер. Нині вчені не розглядають неандертальця безпосереднім предком сучасної людини, а вважають тупиковим видом. Як свідчать археологічні дані, неандертальці певний час півіснували з людиною сучасного типу, а можливо. Вийшовши за межі Африки, сучасна людина вступила в боротьбу з неандертальцем і знищила його як вид. Утім, це лише гіпотези.